Крісло під новоспеченим керівником Волинської податкової захиталося. Щоправда, аж на кілька хвилин, і це не через масові скарги підприємців на тиски з боку цього відомства. Справа у тому, що виконувач обов'язків керівника державної податкової служби розпорядилася поновити звільнену керівницю податкової Світлану Савчук на посаді, але ця історія із поновленням тривала недовго. Світлану Савчук звільнили з посади керівника ДПС у Волинській області ще в січні цього року. Вона подалась судитись за поновлення на посаді а на її місце. Тут як тут знайшли заміну. Виконувачем обов'язків керівника обласної податкової призначили Сергія Лисиюка. Його офіційна біографія, наче світлиця в хорошої господині вимета до блиску. Але от в телеграм-каналі Держмитслужба написали, що він є ставленником місцевого бізнесмена Михайла Смолки. Також автори цього телеграм-каналу повідомляли, що пан. Молка та його представники об'їхали імпортерів в області з пропозицією придбати в них ліміти ПДВ за 2,5%, відсотка, гарантуючи при цьому повну безпеку і сприяння Лисеюка. Майже за місяць після цього призначення, 8 серпня, Волинський окружний адмінсуд приймає рішення на користь попередньої керівниці, визнати протиправним та скасувати наказ виконуючого обов'язки голови Державної податкової служби України від 31 січня 2022 року. Номер вісімдесят о, яким звільнено особа 1 з посади начальника головного управління ДПС у Волинській області, але не дивлячись на це, Лисаюк досі керує податковою та так, що волинські підприємці почали масово скаржитись на тиск з боку обласної ДПС. Підприємство в мене невелике, але 15 чоловік рівно 15 сімей забезпечуються роботою. Але вперше ми стикнулися з тим, що в жовтні заблокували податкові накладні. При цьому всьому блокуються податкові тільки там, де є роботи. А роботи наші дуже легко перевірити, що саме смішно, що заблокували податкову накладну навіть державному підприємству охорони, якого ми робили по керівлю. Ну, тобто, права рука не знає, що робить ліва. І ніхто пояснити, чому не можуть, тому що в податкові кажуть, такого кода немає. Як, ну, 8 років був такий код, все було нормально. Нам ні разу в житті не блокували податкові, бо ми є ну, офіційним імпортером матеріалів з-за кордону. І ми завжди сплачуємо податки, завжди при розмитненні досить великі суми. А тут така ситуація. Ж, аби розібратись, що шкоїться в податковій депутати Волинської обласної ради запросили головного податківця на сесію, але той не прийшов. Коли ж обранці громади разом з головою Волинь ради та начальником військової адміністрації самі навідались до Лисаюка, їх всередину не впустили. Після довгих розмов грати в податкову таки відчинили. Одначе пан Лисаюк тоді на сесію так і не зайшов. До речі, на рішення суду про поновлення Савчук на роботі управління ДПС подає. Апеляцію, проте 8-й апеляційний адміністративний суд 27 жовтня постановив поновити звільнену Савчук на посаді керівника Волинської податкової. Тож в ДПС України, схоже, міскували довго як це зробити, бо ж керівник податкової в них вже є, але і рішення суду потрібно виконувати. Тому 10 листопада ДПС України видає наказ, підписаний виконувачем обов'язків голови про виконання рішення апеляційного суду. Скасувати наказ Державної податкової служби від 31 січня 2022 року номер 85 про звільнення Савчук поновити Савчук Світлану Павлівну на посаді начальника головного управління Державної податкової служби у Волинській області з 1 лютого 2021 року. Рішення суду виконали. Попереднього керівника поновили на посаді. Тож, напевне, пан Лисеюк, тим паче зі своїм статусом виконувача об. Обов'язків мав би вже пакувати свої речі з кабінету в коробки, бо ж двох керівників однієї установи бути не може. І не буде за декілька хвилин після цього наказу, очільниця ДПС підписує одразу ж наступний вже про звільнення Світлани Савчук з посади. Тож її поновили на посаді аж на пару хвилин. І нібито про людське око рішення суду виконано. Але на практиці для Волинської податкової все лишилось без змін. І правда, навіщо вони формально відомство ж працює? Але як бачимо, до методів цієї роботи питань, окрім підприємців, які скаржаться на свавілля, немає ні в кого, Юлія Остапович для новин на часі.